Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ, науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку. Шановне товариство, точка росту – це передача, яка є медіамайданчиком громадської організації Фонд регіональних досліджень. Отже, ми висвітлюємо заходи, які проводить наша громадська організація. Наразі ми проводимо проєкт, який стосується так званої прямої демократії, безпосередньої демократії. Цей проєкт отримав підтримку Сумської обласної державної адміністрації, тобто він здійснюється і при фінансовій підтримці Сумської обласної державної адміністрації. І ось 30 березня поточного року в Конгрес-центрі Сумського державного університету відбувся черговий захід у рамках цього проєкту. Це наукова конференція «Інструменти прямої демократії у контексті сталого розвитку об'єднаних територіальних громад Сумської області». Сьогодні у цій студії ми будемо розповідати вам про хід та результати цієї конференції. Наш проєкт по прямій демократії здійснюється у партнерстві. Наш партнер по цьому проєкту – це Центр досліджень регіональної безпеки Сумського державного університету. У нас в студії сьогодні наш співрозмовник – це керівник центру, кандидат політичних наук Микола Назаров. Доброго дня, пане Микола. Вітаю вас. Микола, ну, мета конференції була визначити оптимальні інструменти прямої демократії. На конференції були присутні, з одного боку, науковці, а з іншого боку, громадські активісти. І ці громадські активісти були націлені відразу на те, щоб задавати питання науковцям, як можна використовувати пряму демократію. Я думаю, для глядачів треба вказати відразу на джерело в Конституції цієї діяльності, стаття 5 Конституції, де написано, що єдиним джерелом влади в Україні є український народ. От український народ здійснює владу безпосередньо там і через своїх представників. Ось на цьому фразі без джерела влади народ і безпосередньо і ґрунтується пряма демократія як діяльність. Там були присутні на конференції керівники громадських організацій, які використовували ці форми прямої демократії. Там був і ОСН Сумчанка Сергій Гапуніч, і громадська організація «Рідний край» Сергій Хамутинник, агенція творчих подій була представлена і Ігорем Касьяненко і Ларисою Ільченко. Центр сприяння регіональному розвитку Сумського державного університету був представлений, зокрема, заслуженим економістом України Марком Берфманом. Тобто представництво було широке і, на мій погляд, конференція вдалася. Ну, навіщо це потрібно нашій громадській організації? Я тут поясняв неодноразово, ну, поясню ще раз. Ну, ми, коли хочемо впровадити свої ідеї на місцях, ми стикаємося з тим, що ми називаємо корупційним консенсусом. Ну, Валерій Борзунов називається корупційний консенсус. Це спротив не тільки там влади, а спротив і інших людей. Ми не валимо все на владу, тим більше на владу ми дивимося так, як на питання доволі складне і неоднозначне. Ну, тобто є певний спротив. А за допомогою прямої демократії ми можемо, ну, не зважати на цей спротив та реалізувати наші проєкти. У чому, на ваш погляд, також є актуальність прямої демократії для сучасної України? Я з вами повністю погоджую, що тематика конференції була вибрана досить вдало, і вона органічно вписується в загальносвітовий контекст, як мінімум в європейський. Справа в тому, що в країнах Європи, Сполучених Штатах замислюються ще з минулого століття, а як подолати цю недовіру, яка виникла у відношенні громадян до обранців. Справа в тому, що в країнах Заходу явка на виборах в минулому столітті почала стрімко знижуватися. І прийшло розуміння, що є недовіра до інституту політичного представництва. Люди просто не довіряють тим, кого обирають, адже бачать, що після обрання ці люди не виконують обіцянки безпосередньо перед людьми. Тому виникла ідея в тому контексті, що а як зробити так, щоб люди могли напряму вирішувати свої питання, як вони можуть
не підмінити інститут політичного представництва, а як вони можуть доповнити його своєю ініціативою на місцях, референдумами, як люди можуть допомагати своїм же політикам. Тому в цьому контексті тема наукової конференції дуже актуальна. Я там брав участь і мені було цікаво і поспілкуватися, і також задати питання. Давайте ми зараз з вами послухаємо, що говорив доктор філософських наук, професор Мозговий Іван Павлович, кафедра філософії, до якої я відношусь також як доцент, є таким ідейно-ресурсним базою для здійснення проєкту. Зараз послухаємо, що він говорить щодо історії впровадження прямої демократії протягом історії України. Будь ласка. Україна, як європейська держава, мала вікові традиції демократії, які ми можемо простежувати ще з часів Київської Русі. Так, зокрема, аналізуючи літописи, ми бачимо, що саме на території України в 991 році в містечку Білгород, яке знаходилося під Києвом, відбулося перше віче. Тобто за участі всього народу, який представляв доросле населення міста, вирішувалися нагальні справи, пов'язані з захистом міста від кочівників і вирішенням внутрішніх справ. Надалі ми бачимо, таке віче неодноразово збиралося, і навіть така традиція поширилася потім на місто Новгород. В козацькі часи приклади подібного народовладдя ми простежуємо при виборі військових воєначальників, зокрема, так звані Чорні Ради, де були присутні не тільки гетьман з його старшинами, не тільки полковники з своїм штабом, але і маса простих козаків, так званий Чернів, звідки й назва Чорні Ради. Ну і зрештою, визвольні змагання початку ХХ століття, вони засвідчують широку участь народу в виборі Центральної Ради, інших державних органів, що було виявом такої демократії. Повертаючись сьогодні в Європу, ми повертаємося до тих традицій народовладдя, які були характерні для вікового розвитку України. І є сподівання, що вирішивши таке питання, ми можемо вплинути на соціальну політику держави, на вирішення економічних, політичних і багатьох інших питань. Ну, що, от Іван Павлович все освітив, як вона використовувалася, що ви скажете з цього приводу? Дійсно, коли ми говоримо про історичні прояви прямої демократії в історії України, то згадується Київська Русь і віче. Єдине, що хочу додати, що для нас сьогодні бажано, щоб оці віче, народні збори, вони не були стихійними, щоб ми могли, так би мовити, раціоналізувати цей процес, організувати, зібрати тих людей, які дійсно можуть приймати рішення, які конструктивні, які не поведуть нас не в ту сторону. Тобто віче – це гарний інструмент, це наш історичний інструмент прямої демократії, але наша задача його раціоналізувати, щоб він призвів нас не до хаосу, а до вирішення наших проблем. Я би, от те, що говорив Іван Павлович, от на козацтво ви звернув увагу. Ну, історія козацтва вважається успішною сторінкою історії. І оцей успіх пов'язаний з тим, що дійсно обирали всі разом. І мені подобається такий вислів «товариш війська Запорізького». Тобто всі мисляться рівними, а ось під час бойових дій дійсно має бути один керівник, і його разом обирали. І це чудово, це можна використовувати. Ольга Стогова, кандидат політичних наук, доцент, вона представляла Інститут права Сумського державного університету. У неї була доповідь про, скажімо так, передбачені Конституції та дозволені законом форми прямої демократії. Ми її попросили у декількох словах висловити свою позицію. Будь ласка, можемо послухати. В Україні, на жаль, традиційно протягом всього періоду незалежності є достатньо низький рівень підтримки влади населенням. Причому це стосується як влади державної, так і влади місцевої. І навіть два майдани кардинально ситуації не змінили. Загальновизнаним є той факт, що громадяни з більшою повагою і більшою довірою ставляться до тих політичних рішень,
в прийнятті яких вони самі приймали участь. Відповідно до цього нам необхідно розвивати елементи прямої демократії. Законодавчо в Україні передбачені такі елементи прямої демократії, як референдум, в тому числі і місцевий. Ці референдуми гарантовані Конституцією України, Законом про місцеве самоврядування в Україні. Крім референдумів, передбачена місцева ініціатива, відкликання міського голови або депутатів міських рад. Але, на жаль, більшість наших громадян погано знайомі з цими механізмами і до сьогоднішнього дня надають перевагу якимось більш радикальним способам вирішення політичних проблем. І от задача нашої сьогоднішньої зустрічі якраз розглянути з представниками громадських організацій ті механізми прямої демократії, які мають правові підстави в Україні і реально можуть бути реалізовані. Ну, що ви скажете? В принципі, оці форми перелічені, Ольга Володимирівна їх гарно розповіла, коли виступала. От все було, в принципі, зрозуміло, все було цікаво, ясно. Я відверто скажу, що в мене були перед конференцією певні побоювання, що, ну і мені це так говорили також правники, що стаття 5 та є, але немає якихось там підзаконних там актів там. От. Ну, там я так зрозумів проблеми з референдумом, що я так думаю, що референдум не потрібний зараз Україні, це не є актуальним. А у вас які враження від того, що вона сказала? Для мене було важливо почути цю доповідь і ось позиція Ольги Володимирівни, що в законодавстві України достатньо передбачена нормативна база для прямої демократії, для народовладдя. Я не є спеціалістом в цій сфері, але, як на мене, є більш ніж достатньо інструментів, які нашими громадянами не використовуються. Можливо, є проблема в імплементації рішень, можливо, є проблема в організації цього процесу, але чисто теоретично всі можливості в Конституції, в законах передбачені, щоб народ України міг безпосередньо займатися народовладдям. Тому треба розвивати ці механізми, треба їх апробовувати, треба їх використовувати, власне. Ну, мені ще сподобалося, що вона так натякнула, ну, натяк зрозуміло, що не бажані ці радикальні форми, і масові форми. Ну, я відношусь до людей, як і всі люди. У 2004 році, коли був Майдан, я сподівався, що будуть якісні зміни. Також протягом наступного Майдану сподівався, що будуть якісні зміни. Хоча розумом, я розумів, що підстав для них немає. Немає підстав, бо не виголошується програма, осмислена програма розвитку. Ну, я піддавався цій ейфорії дійсно. І, тобто, треба використовувати якісь більш дієві форми прямої демократії. Ну, ми про них далі поговоримо. Далі була ваша доповідь. Ну, я відразу ж кажу, що в мене взагалі було побоювання, що науковці підуть якусь термінологію, а сидять та активісти. Да? Вони люди розумні і поважні. Але можуть термінологію не володіти. Ну, як компліменти вам і всім, хто виступав, ви були зрозумілі, ви були такі, що дійсно донести інформацію адекватно до аудиторії, і питання, в принципі, були по суті, як ми і очікували. У чому зміст, головні ідеї вашої доповіді? Я дуже коротенько зупинюся на них. Ну, перше, що я хочу сказати, що ми маємо активно використовувати інформаційно-комунікаційні технології для того, щоб оці ідеї прямої демократії могли запрацювати. Тобто сьогодні їх не використовувати, це взагалі є незрозуміло. Тобто є інструмент, щоб, скажімо так, зібрати велику кількість людей віртуально, їх не треба збирати в одному місці, це нереально. І, до речі, в чому проблема прямої демократії? В тому, що дуже важко зібрати таку велику кількість людей в одному місці для вирішення якихось питань. Тому інформаційно-комунікаційні технології можуть спростити це питання і зробити можливість того ж голосування, збір підписів онлайн. Хочу привести дві країни, які, на мою думку, досягли певного успіху у питаннях безпосередньої демократії. Це
Швейцарія і Естонія. Швейцарія відома історично тим, що активно використовує інструмент референдуму. Майже кожен місяць проходить референдум в тому чи іншому кантоні Швейцарії на різні питання. Люди можуть піднімати ті чи інші питання на цьому референдумі, якщо набирається достатня кількість голосів, то питання виноситься на референдум, і люди активно беруть участь у цьому референдумі. Щодо Естонії, Естонія прогресивна країна з точки зору кіберпростору. Естонія з 2005 року вже проводила вибори і до парламенту, і потім вибори президента, в тому числі через інтернет-технології. Тобто, хто бажає, може піти на дільницю проголосувати, а хто бажає, може проголосувати вдома через свій комп'ютер, через мережу інтернет. Надійність була гарантована. І в 2010 році, якщо не помиляюся, вже третина виборців голосували через інтернет. Ну, ось основна моя була ідея в тому, що треба освоювати, використовувати сучасні кібертехнології і використовувати їх для безпосередньої демократії. Я був на заходах, які проводила організація, Всеукраїнська громадська організація «Мій голос», яка професійно займається цим електронною демократією. Я у цій студії ділився враженням. Нещодавно була Всеукраїнський форум з ЄДЕМу. Що я скажу? У мене там було до цього два стереотипи. Перший стереотип, що це більшість народу не користується інтернетом. Та навпаки, оце кому війна, кому мать рідна. У нас дуже багато безробітних, да, багато пенсіонерів. А чим вони проводять час? Виявилося, що вони там вже є. Тобто Україна там ледь чи не на перших місцях в Європі, яке народ, який сидить в інтернеті, вибачте так за таке слово. Тобто нема тут проблем. По-друге, стереотип щодо незахищеності голосу, можливих підробок. Теж там нас ознайомили, і там підробити дуже важко. Ну, можливо, то тільки теоретично там підробити голос, тому я думаю, це теж також можна використовувати. Потім була доповідь Валерія Івановича Бразунова. Ну, що я скажу? Дуже цікава, аналітична, змістовна. Він підняв ось таке питання використання демократичних способів у процесі економічного життя, у процесі розробки проєктів. Він там вказав 10 пунктів, по якому можна рухатися. Я думаю, що ми присвятимо цьому окрему розмову, тому що це серйозні речі і вони потребують окремого висвітлення. Яка у вас може реакція на доповідь Валерія Івановича? Для мене була важлива його така фраза, що ми були в такій ейфорії, що ось пряма демократія, ось зараз ми дамо інструменти, щоб її використовувати. Валерій Іванович сказав правильну річ, що в принципі від місцевої ініціативи, від того, що ми щось на місцях можемо вирішити, економіка сама собою не розвивається. Те, що на місцях люди вирішать, щоб ось щоб завод продовжив своє існування, так воно не працює. В умовах ринкової економіки місцеві референдуми не можуть вирішувати ці питання. А ми ж з вами знаємо, що економіка сьогодні – це питання номер один. І якщо говорити в контексті безпеки, номер один – тривога для людей – це економічна ситуація. Навіть це питання попереду війни. Економічні проблеми. Тому треба розуміти, що інструменти прямої демократії – це дуже важливо, але економічні питання, вони є безпосередньою прерогативою влади. Влади центральної, влади місцевої. І тут ми навряд чи зможемо підмінити ці органи. Давайте поговоримо про ті питання, проаналізуємо питання, які були з боку активістів. Як на мене, зміст цих питань говорить про те, що правильно ми провели цю конференцію з вами. Бо люди ділилися своїм негативним досвідом, досвідом того, як вони хотіли залучити громадян там, до збору підписів, там, ще до якихось питань, а зустрічали апатію, зневіру. Навіть там розповідав наш відомий поет Ігор Касьяненко, що навіть ховалися від нього, не хотіли ставити підписи. Я на це просто маю відповідь, бо
ну, те, що відбувається в державі, відбувається багато таких подій, і є багато таких факторів, які, ну, об'єктивно породжують зневіру і навіть, знаєте, якусь таку негацію з боку народу, всього, що стосується влади, тим більше цього безпосередньо до влади. Але ми ж визначили оптимальні механізми. Ну, от я так вважаю, що у цій ситуації, яка є, саме місцева ініціатива, як форма прямої демократії, є найбільш оптимальною. Чому? По трьом позиціям. Перша позиція. Для того, щоб внести місцеву ініціативу, там, ну, я поясню, що декілька там активістів, да, на місцях вирішили там, що, визначили важливість актуальності якогось питання, визначили спосіб його вирішення і звертаються до місцевої влади, і місцева влада зобов'язана розглянути це питання. По трьом причинам. Перше, їх небагато, правильно, цих людей, їх небагато. Вони, так би мовити, можуть домовитися один з одним, в одне керування, вони можуть щось планувати. Друга причина. Все ж таки, тут от не треба залучення великих мас, бо, ну, знаєте, не хочеться говорити про це, пане Микола. Ну, коли їздиш іноді там по селам, да, там, по громадській роботі, ну, приходить якийсь там місцевий, там, ну, або людина, яка там не зовсім адекватна, або там ще щось. Він починає свій перформанс і вже не зупиниш, бо це ж не демократично. Да? Uh-huh. А тут люди, які, ну, дійсно знають, що вони хочуть. Тобто з точки зору безпеки однозначно. Ну, а третє, все ж таки, що давайте будемо чесними. На території будь-якого там села, там ОТГ і так далі, таких людей декілька. Це пасіонарі, які володіють ситуацією, знають проблематику місцеву. І дійсно здатні, от принципово здатні щось дійсно там пропонувати. От мій такий погляд. А ви як оцінюєте ось результати конференції з точки зору визначення саме оптимальних інструментів? Я з вами погоджуюсь, що місцева ініціатива – це в нашому випадку один з таких найбільш ефективних інструментів. Також, на мою думку, ось важливу річ сказала Ольга Володимирівна Стогова, що люди більше довіряють тим рішенням, до яких вони були причетні, в яких вони брали участь. Тому владі треба брати це на використання, цю думку. Частіше проводити збори, частіше звітувати перед своїми виборцями, перед громадянами. Одного разу на рік малувато, хоча б два рази на рік чиновник має звітувати перед громадянами. Також можна думати у напрямі виборності, скажімо, там поліцейського, судді і інших посадовців, таких як, наприклад, Рибнадзор, головний архітектор міста. Тобто це європейські практики, які, можливо, не сьогодні, але з часом нам обов'язково треба використовувати. Але на сьогоднішній день я погоджуюсь, що місцева ініціатива, з цього треба починати. Ви знаєте, Микола Сергійович, я вам скажу, що в середині 90-х років я потрапив працювати в Сумську обласну державну адміністрацію. Да? І, ну, і через рік-два я зрозумів, що я стаю якимось фанатом підписів та оцих оригінальних печаток. Шалений просто документообіг. Якась сукупність причинно-наслідкових зв'язків, пов'язаних з відносинами от всередині апарату. І я відчув, що чим живе народ, я віддаляюся від нього. І я не думаю, що кардинально влада зараз змінилась. Оце віртуальний світ, а він існує за своїми правилами, за своїми законами. Люди живуть якось по-іншому, бізнесмени своїм життям живуть, потім агрохолдинги своїм. От. Ну, так не може. От пряма демократія, на мій погляд, нормальний шлях для того, щоб погодити, щоб досягти того, що Валерій Борзунов часто говорить, цього солідарна відповідальність за те, що відбувається в ОТГ. Саме пряма демократія, на наш погляд, от зараз потрібна Україні.
Погоджуюся повністю. Один раз на 5 років – це дуже мало, щоб комунікувати владі з громадянами. Це має бути регулярно. І хочу ще раз повторити, що сучасні технології інформаційно-комунікаційні дають можливість владі щодня спілкуватися зі своїми громадянами. Щомісяця проводити якісь опитування, референдуми маленькі в мережі. Не треба це організовувати, витрачати великі кошти. Є всі можливості сьогодні вже ці інструменти використовувати. Дякуємо, Миколу Сергійовичу, що прийшли сьогодні. Шановне товариство, сьогодні у цій студії йшлося про результати наукової конференції, яка була проведена у рамках проєкту «Професійне впровадження прямої демократії в об'єднаних територіальних громадах Сумської області». Цей проєкт за підтримки Сумської обласної державної адміністрації здійснює наша громадська організація «Фонд регіональних досліджень» у співпраці з Центром досліджень регіональної безпеки Сумського державного університету. Ми вам дякуємо за увагу. Ми сподіваємося традиційно, що вам було з нами цікаво. Докладніше про конференцію ви можете почитати в групах, спеціалізованих групах «Центр сприяння регіональному розвитку» та «Фонд регіональних досліджень» у мережі Facebook. До побачення.